Чого тобі не вистачає найбільше з довоєнного життя зараз? Обіймів. Їхніх розмов, сміху. Усім привіт! Ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. Це військова версія нашого подкасту. Мій гість сьогодні – Вадим Васильчук. Вадим – мій добре знайомий, а ще Вадим є депутатом Київської міської ради. Також він є нашим другом сім'ї. У нас є багато спільних друзів. Випускник Могилянки, активний громадський діяч, політичний діяч, волонтер. А зараз ще і наш боєць територіальної оборони, про яку ти зараз нам трошки більше розкажеш. Привіт, Вадиме. Привіт. Радий бачити, дякую тобі за час. Хочу, щоб ти з глядачами, слухачами поділився декількома речами впродовж нашої розмови. Про що ми говоримо? Як ти зустрів війну і що вона означає для тебе психологічно? Які твої звички допомагають тобі з нею справлятися? Які з твоїх звичок ти залишив у минулому, які нові створилися? Що є твоєю опорою навколо тебе? Як тобі в цілому воювати і бути тим, хто захищає державу? Заради чого ти це робиш? От навколо цього каркасу я хочу збудувати нашу розмову. І, звичайно ж, з тобою разом помріяти про те, якою буде оновлена Україна або нова Україна, тим паче знаючи, наскільки ти любиш нашу державу, як багато ти робиш для неї. З тобою буде цікаво про це поговорити. Домовились? Да, без проблем. Супер. Розпочнемо з базового запитання. Воно звучить так. Який з днів війни для тебе був найстрашнішим і чому? Ніч. Перша ніч. Ну, вона фактично має на увазі була другою для нас, напевно, вже. Але перша, в плані, коли ми вже стали бійцями територіальної оборони. Тобто друга ніч війни, бо ми вже були військовими. До цього першої ночі нас ще тільки приймали, нас дуже довго як це оформлювали, ми стояли постійно біля батальйону, ховалися під час авіатривоги в бомбосховище. Поки під ранок ми нарешті отримали зброю. Одразу, буквально за годину, нам сказали, що ми вирушаємо на базу дислокації, де ми потім пробули більше тижня. І от там перша ніч вона була найважчою, тому що нам сказали, що ми вже в оточенні. Що нас якби оточили, що прорвалися танкові колони. Я, оскільки там цілий день ми стояли, чергували, працювали, не спали, тобто якраз це припало якраз на сон, тобто я спав 2 години, якраз там чи годину, в цей момент нас розбудили, тривога, що ми піднімаємося, виходимо з бази, і відповідно це, напевно, був поки мозок усвідомлював, що взагалі відбувається, і тому подібне. А як на що схоже відчуття перебування в оточенні? Та ні на що, воно так само відчуття, як і в усіх інших, оскільки ти виконуєш чіткі накази, ти розумієш, що треба в цей момент поменше дискутувати чи комусь щось доводити, а робити те, що тобі кажуть, тому що треба рухатись, бо від цього залежить життя твоє, твоїх підлеглих. Ти був командиром відділення тоді? Так, зараз я командир взводу. І відповідно, зараз я також розумію, наскільки важливо швидко і чітко виконувати завдання, які ставляться і мені, і відповідно я ставлю підвагу. А ти кажеш, це був найстрашніший день, ніч найстрашніша за весь цей час? Найстрашніше, тому що ти розумієш, що в цей момент ми могли загинути. А мабуть, щасніше, що це багато кого паніка, оскільки люди ще тільки взяли до рук зброю, у них дуже мало досвіду загалом співіснування разом як підрозділу. Да, і відповідно не всі команди чітко виконуються, друге десь бояться, десь просто не розуміють, що робити. І
Мабуть, із-за цього ти раптом усвідомлюєш, що ми можемо навіть загинути не від того, що там противник такий, там, не знаю, сильний, або він нас оточив, а від того, що ми ще недостатньо готові, якби все зробити, або десь в паніці хтось може, не дай Бог, вистрілити, ну і тому подібне. Але тфу-тфу-тфу, всі були зорганізовані, да, були там певні ляпи, але ми вчасно зробили всі якби дії, виконали накази, зробили маневр, вийшли, і все гаразд, закінчилось. Так що ми з вами тепер розмовляємо, все добре. Слава Богу. А скажи мені, будь ласка, на що схожа різниця відповідальності командира взводу і командира відділення? Мабуть, кількості. Так ти відповідаєш за 8-10 людей, так ти відповідаєш за 30 чоловік. І я впевнений, що відповідальність, вона важлива як за 8, так і за 30, але просто в тебе її більше. А що тобі, знаєш, як я у Сергія Федоренка запитував, там, завдяки чому йому вдається чи то менше боятися, чи то могти мати змогу, щоб таку моць мати керувати, управляти людьми у такій ситуації. Завдяки чому, як ти думаєш, в тебе є такі здібності і чому саме зараз вони проявляються? Мабуть, бо ми такі, ми все життя тренувались, працювали з людьми, брали на себе відповідальність, вміємо керувати, не боїмося цього, розуміємо, як людям донести завдання і його проконтролювати виконання, вміємо працювати, як це називається, з людськими масами, тому що у нас був управлінський досвід і в нього, і в мене попередній. Да, він трохи відрізняється в військовому плані, але загалом управління, воно є управлінням в будь-якому разі. Для мене абсолютно незрозуміло, тому що я не знаю, як це, як через що проходить тіло і психіка, коли ти спиш по 2 години регулярно. А ще при цьому треба внести відповідальність, керувати спочатку відділенням, потім взводом. Що дозволяє тобі бути психологічно і фізично достатньо стійким? На початку це адреналін. Адреналін був досить, напевне, перші 3 доби ми повністю витягували на адреналін. Тобто ми не пам'ятали, що їли, чи спали. Ну, от я ж кажу, я заснув там, це вже 2 доба вночі. А просто я з розмовою з дружиною раптом зрозумів. Ну, ми говорили, вона запитала, чи я їв. Я сказав, що ні, і я не хочу. На що мені сказали, що треба все одно їсти, бо в якийсь момент я просто, ну, відмовить організм. Я резерви вичерпую, ну, і після цього я пішов, сходив поїсти, в мене була нагода і так далі. Тобто, насправді, ми на адреналіні, я думаю, перші ці дні просто от на жилах, як це кажуть, витягували. А далі зуміли, ну, і там десь через, як це кажуть, внушення, так назву це, да, якісне пояснення, щоб не назвати це інакше, що треба людям відпочивати, дати можливість нормально все одно кілька годин сну. Зуміло зорганізувати чергування, зуміло зорганізувати роботу і десь уже, напевне, 5-й, на 7-й день, що ми вже підрозділ. Тобто підрозділ почав функціонувати, вже всі побачили, як можна і в цей час і навчатись з обмеженим сном, і працювати, і виконувати завдання. Тобто ми почали, ну, ставати таким колективом. І це добре помітно було. Ми, коли повернулись, нам дали наказ повернутися на розташування, нас замінив інший підрозділ, як таку ротацію зробили. І потім відпустили додому. Сказали, що у вас є можливість бути вдома. Ну, в мене вдома нікого не було, але кожен поїхав все одно в нормальному ліжку поспати, якийсь душ прийняти. І, ну, було таке трошки боязнь, що от ранком, в зв'язку з тим, що всі настільки натерпілись, ми можемо когось не побачити. Але зранку прийшли всі. Кожен. Це показово. І, тобто, ці, да, це показало, що ми стали підрозділом. Тобто, от всі, хто був, ні в кого не виникло бажання якось сказати, там все, я втомився, я не знаю, я не можу. Причому у нас є люди дуже різного віку. У мене є люди, які ще складали присягу Радянському Союзу і склали заново в територіальній обороні присягу Україні вперше. Тобто їм більше 50 років, вони складали присягу Україні тепер. І це теж було дуже символічно.
А є молоді хлопці, там буквально 19-20 років, є дівчата у нас. Тому це було дуже так, знаєте, ну, сильно, напевно, да, бачите зріз суспільства, що він дуже різний. У всіх дуже фізичні якості, да, хтось краще, хтось гірше фізично може виконувати. Але ці люди, які взяли, зробили вибір і його роблять далі. Філес, знаєш, я у кожного гостя зараз запитую, от ти кажеш, зробили вибір і готові нести відповідальність за нього і робити це вибір надалі. А що тобі дозволяє робити цей вибір щодня, щоранку і, напевно, не знаю, щогодини, під обстрілами, ще десь, коли ти мало спиш? Заради чого? Ну, ти ж знаєш, є сім'я, є діти, і цей вибір був, ну, не стояв. Ми готувалися до цього, що це може бути. Я 8 років тому не пішов, бо після Майдану у мене народились якраз двійнята, і я вирішив, приймав рішення, що я маю їх якось ставити на ноги. То коли це зараз відбувалось, я, ну, домовлявся давно вже з дружиною, що може бути така ймовірність. Я тому вчився, пішов в університет оборони, навчався. А ми розмовляли з дітьми, що може таке статись. Оскільки інформації було в ЗМІ дуже багато, і таку ймовірність ми з ними обговорювали. Коли події настали, то ні в кого не було питання, де ми будемо. Тобто я йшов одразу у військомат, а дружина з дітьми їхала до батьків. Тобто це був, ми вирішили заздалегідь, це ми не приймали зараз. І тому мені це дає снагу, щоб я хочу, щоб вони жили в мирній, як країні, місті, щоб в них все було добре. Тобто заради сім'ї в першу чергу? Звичайно, сім'я, родина, друзі, місто, країна. Якщо ми говоримо за місто і за країну, бо сім'я і родина, і друзі – це більш зрозуміла концепція. А Вадим Васильчук, який воює за Київ і за Україну, це менш зрозуміла концепція, навіть зважаючи на те, що ти депутат Київської міської ради. Що тебе заставляє або що створює можливість відстоювати інтереси України? Чому? Ну, я все життя був проактивним. Як знаєте, я недавно про це казав вже журналісту, що якщо ти лідер в цивільному житті, якщо ти взяв на себе цю відповідальність, а я її взяв як депутат Київради, так само я не міг не бути лідером і в такий момент, коли сталося, да, моя країна потребує допомоги, це так скажемо. Тому я спокійно пішов. Я причому дуже, ну, я в ТРО раніше зареєструвався. На жаль, мене довго оформлювали документами, тому довелося фактично заново це все подавати, коли почались бойові дії повномасштабні. Я цей вибір зробив давно. Просто нарешті реалізував. І я недавно десь писав це. Нам доля дала шанс, да, от зараз втілити цей вибір. Тобто я щиро до цього так ставлюсь. А шанс чого? Тобто у нас як у держави... Відстояти свою країну, відстояти свою державу, місто, жити так вільними, як ми це бачимо. Щоб нам ніхто більше не вказував, якою мовою нам говорити, що слухати, з ким жити, як реалізовуватись, куди дивитись і тому подібне. Ми є вільним народом, ми були вільним ці всі 30 років, на жаль, не всі ці цінували. І тому, мабуть, ми, можливо, не настільки виявилися готовими, але і того достатньо. 30 років зробило нас, ну, народ, зробило націю. Ми маємо тих людей, які готові за нього. Російськомовні, україномовні, немає значення. Різних національностей, я їм вдячний за це. У нас з нами хлопчина є азербайджанець. Тобто, які є в підрозділі, тобто росіяни, українці, да, це більше звичайно. Але я до того веду, що тут немає поділу ні за мовою, ні за національністю. Тут кожен є громадянином України. Коли я запитую наших гостей після запитання про те, заради чого, коли ти готувався до війни, і зараз, коли вона настала, і вона є така, як є, ти себе у війні уявляв якимось і якось, і що воно все якось відбувається. А
А як воно є насправді для тебе? Наскільки відрізняються твої думки і роздуми про те, як буде відбуватися твоя військова кар'єра, називаємо її так, активно, і те, як воно насправді? Ми завжди маємо якісь очікування, уявлення. Ну, на жаль, зачасту ми ще, мабуть, їх і завищуємо. Ну, романтизму поубавилось 100%. Я не можу сказати, що я прям гіперромантично це уявляв, але теж все-таки вважав, що буде трохи більш, мабуть, краще або організованіше, або ще щось. Але в якийсь момент мені дуже подобається, я у Щура це прочитав, він йому його командир це вчив. Ти просто береш і робиш. Да, ти менше пиздиш, а береш і просто робиш. І це постійне правило. Береш, робиш. Можеш зробити завдання краще, береш його, робиш. А зробив своє завдання, знов перевірив, зробив його ще краще. І тільки тоді, можливо, допомагаєш товаришу, але знов не кажеш йому, як його робити, а береш і робиш. Бо, ну, насправді, дуже багато є у нас теж це чути, як треба, що має бути. Ну, це все треба було трошки раніше вирішити. Я це розумію теж і як політик тепер, ще більше, напевно. А да, я не був на рівні держави, яка якраз опікується нашими збройними силами. Але це треба все пройти, щоб ми мали цю цінність, розуміння, що наскільки збройних сил, цього чину, вчинку людей, чому вони це є. Бо я дуже добре пам'ятаю фразу нашої прем'єр-міністерки, яка колись заявляла, навіщо нам взагалі Збройні Сили України, нам немає з ким воювати. І вона ж просто ретранслювала ті бачення і розуміння, які були в суспільстві. У нас Збройні Сили вважалися, що вони просто проїдають хліб, що вони нікому не потрібні, що вони не зрозуміло для чого. Чому? Бо суспільство поступово не мало такого розуміння цінності безпеки. Воно вважало, що ця безпека само собою розуміється, що воно, ну, от просто дано нам. Ну, і вже ж інший час, інші століття, ми ж в Європі, які війни, ну про що ви говорите? А і зараз, я думаю, що ця частина людей чітко усвідомлює, для чого Збройні Сили, що тільки саме Збройні Сили України, які б вони там, роди військ, силовики, маю на увазі, тільки вони є на заваді тому, щоб наших жінок не гвалтували, наших дітей не знущалися, не катували громадян. Тобто, при всій повазі до наших союзників, які нам справді там допомагають, але захищають всіх зараз Збройні Сили України. Безумовно. А як ти вже бачиш, знаєш, ти сказав про свою політичну кар'єру, і я думаю і уявляю, що вона в тебе далі буде змінюватися з огляду на те, який досвід ти зараз отримуєш, як ти тепер думаєш про армію, якщо це змінилося. І для мене прям цікаво, які уявимо, що мир на наших умовах, і ми завершуємо війну дуже тяжкою перемогою, тому що ціна, яку ми платимо, вона неймовірна. І ти продовжиш свою політичну кар'єру. І згадай Ізраїль, де більшість політиків проходили, ну, очевидно, проходили армію і були армійськими, мали армійські чини, вони ставали потім суттєвими, серйозними політиками ізраїльськими. Ти для себе це закладаєш тепер також як частину. Вийти на державний рівень в військовому чині і продовжити політичну діяльність, так? Ні, я зараз закладаю одне, ми маємо перемогти. Та, тобто, якщо, дай Бог, ми переможемо, тоді будемо думати і про майбутню політичну кар'єру, і про все інше. В даний момент я мислю одними категоріями. Це мій підрозділ, в якому я воюю, в нас є завдання, і ми маємо просто готуватися, максимально навчатись, поки маємо цю змогу. Буде потім, буде в мирному житті, ми будемо розбиратися з цим, і так, можливо, мати змогу донести той досвід, про який ти згадуєш. Зараз я точно не намагаюся мислити політичною кар'єрою. Зрозумів. Те, що зараз відбувається з волонтерським рухом, наскільки хочу, щоб ти допоміг зрозуміти феномен волонтерського руху в Україні, його роль у цій війні. Ти, окрім того, що ти військовий, так ти ще ж і волонтериш в цілому, в тебе так, я так бачу твою суть людську, що ти завжди гуманістичний і допомагаєш. А зараз волонтери – це заміщення функції держав в якомусь сенсі. Я так це бачу, бачать наші гості. Хочеться зрозуміти, як ти поясниш феномен волонтерства сьогодні в цій війні? Ну, я не
Жусь тут немає заміщення, да? Завжди, коли є такий надрив, надрив зусиль, надрив народу, держави загалом, я вперше для себе усвідомив, що я з державою разом. Тобто я пройшов два майдани, і тут я був проти держави в цих майданах, та? Тобто проти державного апарату, який намагався громадянське суспільство, ну, упослідити, зменшити його роль, закувати, що зараз я спільно з державою. І це, напевно, такий теж виток розвитку нашої країни, того, що пасіонари, люди, які є активною опозицією, вони вперше разом спільно з державою борються і в цьому виклику. Друге, волонтери і 100 років назад були, і точно так само в Першій світовій війні, а також був великий волонтерський рух, і так само на цих теренах, і в Києві, і загалом по Україні, хоч це й була Російська імперія, також збирали ресурси, кошти, допомогу на потреби армії, тому що це, я ще раз підкреслюю, є таким викликом для всієї країни, є таким надривом. Тому я, звичайно, дуже вдячний волонтерам, тому що у мене, крім зброї, яку видала нам держава, можливо, ще є якийсь кашкет там з Збройних сил і оця фліска. Все інше – це волонтери. І ми, це і броня, це і каски, це і спорядження інше. Це друзі, не обов'язково, ну, я не можу назвати, що це виключно там волонтерський рух. Це десь така взаємодопомога кожного, хто друг друга знає і має таку змогу або шукає. Це дуже важливо для тих, ну, усвідомлювати людей теж, що мають великий соціальний капітал. І ми постійно підкреслювали, що допомагайте тим, кому потрібно зараз. Тобто у нас є там якісь мінімум, дякуємо все, от нас зверталися, особливо там, де ми стоїмо, приходили люди. Ми казали, в місті, наприклад, не вистачає десь там зараз хтось, ну, хто був в бомбосховищах, нормальних умов харчування чи спати, ну, теплого одягу. Ідіть краще допоможіть їм, у нас вже є. У нас все є, дякуємо, ми не потребуємо. І, ну, це нормальна комунікація. І оскільки це перетворилось в довгу, тому що я впевнений, що дуже багато теж громадян сподівалося, що це якийсь короткий буде період, а все показує, що все йде ще вдовше і довше, і нам ще доведеться, я думаю, далі боротись, і ще й волонтерам також більш бути такими гнучкішими, я би так сказав. Так, як вчать медиків на першій медичній допомозі, теж градуювати, яка допомога є зараз важливішою, кому ти маєш допомогти першому, так само і тут, мабуть, доведеться робити так само. А коли ти говориш, Вадиме, ще вдовшу, про які ти терміни міркуєш? Я не вірю в коротке завершення війни. Про волонтерів. Дякую, що ти пояснив так, як пояснив, з історичним екскурсом через Першу світову війну і навколо того періоду. Для мене я феноменальні переживання отримую, коли з усіх сторін наш соціум настільки об'єднаний, як ти сказав, що пасіонарі зараз разом, ти разом з державою вперше. Ти був на двох майданах, і там ти не був з державою. Для мене це також певною чиною містичний досвід. І тут я погоджуюся, що це надрив, і щось суттєво, фундаментально реорганізувалося. І вже не може бути по-старому. І я себе також відчуваю з державою. Хоча раніше я не міг сказати такого в революційні моменти. Класно, що ти це згадав. Я далі тебе запитаю декілька речей. Ти як персоналіті, ти як окремий юніт, окрема людина, як Вадим Васильчук, не як військовий, а як українець, який мав сім'ю, має сім'ю і дітей до війни, мав звички свої, мав рутини, сімейні, свої персональні, робочі, ще якісь. Чого тобі не вистачає найбільше з довоєнного життя зараз? Обіймів. Їхніх розмов, сміху.
Вам вдається бачитись по відео, говорити? Так, звичайно. Ми спілкуємось, просто це все є, в перші тижні ні, ми дуже коротко просто говорили, все добре, плюс, не знаю, все гаразд, я живий, все добре, в такому дусі. Зараз більше часу є, я навіть з сином граю в шах і онлайн. Онлайн. Да, і, загалом все є, якби просто, що це ти, це зовсім інші речі, якби. Я мав змогу, на жаль, не дуже хорошу, я ховав брата, то я бачив сім'ю, я їздив. Були такі слова доньки, коли у них день народження, бо напередодні за день до день народження, і донька сказала, що тато, я так хочу день народження, ми гуляємо якраз, а потім каже, і так не хочу одночасно. Я кажу, чого, Ань? Вона каже, що, а ти ж поїдеш? Тому оцього, напевно, найбільше не вистачає. Якщо взяти. А так, ми тут почали цінувати такі речі, як душ, якого нема, просто ліжко, яке має, поспати, оскільки ми спимо постійно. Не в ліжку, так скажу, да. І, прості елементарні речі, це насправді чітко показує, як людина все одно підлаштовується, але наскільки якісь буденні, такі рутинні, як ти сказав, да, речі, вони викликають дуже велику цінність зараз тут. Я так чую, що багато речей переоцінилися з того, що ти кажеш. І так, знаєш, щось, як ти думаєш, коли війна закінчиться, що ти відкинеш з того, що тобі здавалося важливим, як тобі зараз так здається? Не те, щоб відкинеш, а воно пріоритетність втратить. Я після кожної революції думав, що я все одно буду більше приділяти часу сім'ї, що я буду більш вдома, але, мабуть, ми все одно, оскільки маємо цю активну позицію в житті, що не так багато часу, як би, можливо, треба було, бо коли ти в такий момент, коли це знов зараз не маєш, не відчуваєш, ти приділяєш. Хоча я сподіваюся, що я нарешті на третій раз вивчу цей урок і буду його більше приділяти. Я дуже сподіваюся на це, Вадиме. Я дуже на це сподіваюся. Скажи, будь ласка, а що є підтримуючим твоїм каркасом, окрім того, що ти з сім'єю бачишся онлайн, і з сином граєш в шахи, і ви говорите по телефону і по відео? Можливо, є ще щось навколо тебе, там в твоєму новому житті, оновленому, що тебе підтримує? І що це є? Я коли поїхав охоронив брата, повернувся, це за 3 дні було, да? А я скучив. Я скучив за підрозділом, за хлопцями. Я неочікувано для себе за цим ритмом життя, тому що в тебе певне є теж... життя змінилось і багато в чому. І я скучив за тим, як ми чергуємо, за їхніми жартами, за... Тому насправді ми справді є такою одною сім'єю, я намагаюся це підкреслювати їм і сподіваюся, що вони так само до цього ставляться, ми готуємося разом, вчимось, працюємо, чергуємо. Ти знаєш, Сергій Федоренко і Володя Дегтярьов розповідали, що у їхніх взводах, потім підрозділах зібралися частини, з якими ніколи в житті би не пересікся за базових обставин. Це одна частина. І це, як ти сказав, зріз суспільства в якомусь сенсі. І час зробив так, що оця сімейність сильно відчулася. І хочеться тепер з цими людьми, так зараз звучить це, бути разом вдалі. Більше. І відчувати це побратимство, яке ні з чим не порівняти, судячи з усього. І це те, що я в тобі чую. Чи це так? Саме так. Я повністю підтверджую тезу і Сергія, і Володі, ти сказав, так? Да, і Володі, тому що, це, мабуть, як і є такі, просто колись це звучала бравурна фраза, там, бойове побратимство, там, ти не міг його знати, тому що, це якісь речі, яких ми не переживали, да, то тепер ми їх переживаємо разом, разом з хлопцями, з дівчатами, які з нами, і я сподіваюся, що ми потім теж десь разом за кухликом чаю згадаємо, як ми разом
своїми бойовими побратимами перемагали і здобували нову вільну Україну. А ця нова вільна Україна, от я з кожним з гостей мрію про неї, омрію. Яка кардинальна різниця з тим, як є сьогодні, або як було 40, 47 днів тому, 48? Загалом для країни як держави, я думаю, ми точно багато речей зробимо, висновки щодо наших як друзів, да, як вони називались, політичних партнерів. Я впевнений, що війна показала, хто нам дійсно є нашими партнерами. В політиці нема вічних друзів, але я впевнений, що ми там покладались, у нас є якісь договори. І тепер ми переоцінили слова, які були до цього, і їхні дії. Особливо дії. Тому що я і під час Майдану чув постійно так звана стурбованість, яка була. Вона зараз у деяких країн була аналогічною. Тобто постійна стурбованість. Війна багато чого змінила, і в процесі певні зміни є в світі. Змінився країна, змінилась. Ми всі змінились. І я сподіваюся, що оця переоцінка зніме з нас оці рожеві окуляри, що ми будемо менше довіряти словам, а будемо більше це намагатися оформити юридично і особливо в діях надалі. Тобто цінувати більше дії людей, які справді зробили для нас багато. І так само всередині країни. У нас, зокрема, і в Київраді розпустилася ця ОПЗЖ. Ми побачили, так Майдан другий призвів до того, що зникла комуністична партія. Ми потроху розвиваємось, ми, я ж кажу, змінюємося. Я сподіваюся, що ці наративи не матимуть далі уже того підґрунтя, яке мали до 24 лютого 2022 року. Те, як сьогодні війну і те, що відбувається, коментує держава. Виступи президента, виступи Залужного, виступи Кулеби, виступи Подоляка, виступи Арестовича. Велика кількість комунікацій відбувається, проактивної. Нам створюють такий наратив, плацдарм інформаційний. Я себе відчуваю, начебто зі мною говорять, поважають мій інтерес до долі країни і діляться зі мною щодня. Це мені створює умовно дуже відчуття по інформованості і таку небезпечну безпеку. А як ти, як військовий, і як політик, оціниш рівень комунікації держави з українцями? Я вдячний президенту, який комунікує кожного дня. Я вважаю це вірним, і це дуже важливо, це дає заученість, як би я сказав. Я не завжди впевнений, що деяким політикам, які коментують з обох сторін, зараз є верховний головнокомандуючий, а є міністр закордонних справ, і є ті люди, яким чітко дана можливість, щоб вони робили коментарі, хай вони це роблять. Зараз немає політики. Зараз є всі державниками, всі у нас голосування відбуваються спільно. Коли я в Київській міській раді зараз голосував, не було жодних обговорень, суперечок, оскільки нам зараз не можна зараз якби показувати наші різні бачення, як ми маємо діяти як один кулак. От це заклики до політиків, а військові і так діють як один кулак. Я тоді додам ще сюди третю частину громадськості. Якщо військові діють як один кулак, політиків ти закликаєш діяти як один кулак. Там українська інтелігенція, я бачу, що діє по-різному на цьому етапі, бо там мисляча частина, активно мисляча, проактивна, пасіонарна частина українців, що я спостерігаю в соцмережах, наприклад, що є такі запити і запитання, мовляв, а чому ми зараз так робимо, а не інакше? Не про військові справи, а про те, чому ми зараз приймаємо в Раді, протаскиваємо або не протаскуємо, приймаємо закон, який не дозволяє іноземцям бути в борді державних підприємств, наприклад. Буквально. Тобто щось таке відбувається, що викликає
ну, недовіру в момент, коли ну, немає можливості не довіряти. Ми б хотіли бути одним кулаком. А як тоді вести, як тоді діяти, як тоді протистояти цьому? Ну, є така теза, напевно, кесарево-кесарево, да. Я впевнений, що громадськість має слідкувати за цивільними справами, за цивільною ну, співжиттям. І якщо є питання до людей або до держав, до чиновників, які це роблять, будь ласка, я говорю зараз, мені важче говорити, коментувати цивільне життя, бо я справді за ним зараз менше маю змоги слідкувати, і тому я сконцентрувався на тих речах, про які назвав. Зрозумів тебе. Якщо ти можеш, знаєш, якби я тебе попросив мотиваційну промову наприкінці, зараз, в тому стані, в якому ми є, в тому стані, в якому ти є, про що б і до кого ти хотів би звернутися? До громадян, до городян України, ну, Києва, громадян України, що живіть вже і зараз. Розвивайте свій бізнес, шукайте змогу комунікувати з своїми рідними і цінуйте ці миті. Військовим вчіться, поки якщо ви зараз вас відвели, і ви маєте можливість. А ті, хто зараз напередку, тримайтесь, бийте ворога, будьте сильними, і ми разом з вами обов'язково переможемо. Мій гість Вадим Васильчук. Вадиме, дякую. Дякую, Андрію.